Сергій Солтик, голова обласного осередку веслування на човнах «Дракон», здобув комплект нагород у німецькому Брандербурзі. Бронзу разом із Дмитром Савіним у перегонах на 2000 метрів серед чоловіків, срібло на дистанції 500 метрів серед чоловіків та золото в заїзді на 2000 метрів у міксованому екіпажі. Стартували човни в режимі гандикап з перервою в 20 секунд. Саме дистанцію, де українці фінішували найшвидше, Сергій Солтик запам'ятав, каже, найкраще. Дистанція нелегка, бо це 2 кілометри, найдовша дистанція в даному виді. І стартували останніми, так як ставлять по порядку серед тих, хто на попередніх дистанціях 500 та 200 був кращими. Получається, найкращих ставили ззаді. Тому стартували останніми і постійно бачили своїх суперників, тому що їх постійно доганяли. За словами Сергія Солтика, учасники з України в перегонах драконів майже 100% каноїсти або байдарочники. Техніка ж веслування на драгонботах інша. Техніка відрізняється, і тут більш командний вид спорту, тому якщо один не веслує, решта також важко буде здобути перемогу. В Україні веслування на човнах «Дракон» розвивається приблизно 10 років. У Хмельницькому всього один рік. Учасники від нашої області не мали ні свого човна, ні своїх весел, коли їхали на змагання. Усім їх забезпечили організатори змагань у Німеччині. Тренуємося на тому, що маємо, загальна фізична підготовка, також веслуємо на каної, хто на байдарки, а вже скатуємося вже перед змаганнями вже збірною командою. Не тільки Сергій Солтик, а й Дмитро Савін і Анастасія Калитюк здобули медалі чемпіонату Європи, а збірна команда України за підсумками всіх виступів посіла друге командне місце. Дані змагання представляли 1500 спортсменів 17 країн світу, і Україна здобула друге місце, поступившись лише організатором змагань в Німеччині. Я думаю, що це достойний рівень для того, щоб заявити про себе як державу на міжнародній арені. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.